Азнаурі. Сила лева в тобі. Вже з'явився, поки ми говорили, Федір Лапій, дитячий лікар-інфекціоніст, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики. Вітаємо вас. Вітаю вас. Дякую, що знайшли можливість завітати до нас. Хочеться тем багато, але хочеться поговорити з такою гарячою. Проанонсували ми її вже, да? AstraZeneca. Скандал навколо AstraZeneca. Відкликає свої вакцини. Вони заявили напряму, що може викликати їхня вакцина тромбоз. Отут я поправлю. Давайте. Ну, я, мабуть, почну з того, що я вакцинований AstraZeneca, в мене є дві дози. І якщо говорити про те, що ми маємо в Україні, то варто, мабуть, би підійти до іноземних інформагентств, про що, власне кажучи, мова йшла. І тут варто розділити те, що AstraZeneca відкликає вакцину, і те, що, як у нас було подано, оголошено, що AstraZeneca визнала в суді. Є позов кількох сімей, це груповий позов, і такі позови, вони є щодо багатьох лікарських засобів. Це практика про компенсацію, як на думку тих, хто є позивачем, що ліки їм зашкодили або їхнім родичам. І ця судова справа, вона триває. Так було і щодо багатьох інших лікарських засобів. Представник виробника в суді заявив, сказав, що і це от в іноземних інформагентствах проводиться пряма мова, що під час пояснень, дискусій рішення немає. Але він сказав про те, що ми не маємо підтверджень, що ця вакцина на популяційному рівні, бо коли мова йде про зафіксовані випадки тромбозу серед вакцинованих, вони складають приблизно один випадок на 100 тисяч вакцинованих. І у нас в Україні випускали дуже важливе слово – рідкісні повідомлення про тромбоз після вакцинації. І він сказав, що на популяційному рівні ми не відмічали зростання тромбозів у вакцинованих. Навпаки, тромбози в рази частіше реєструвалися серед невакцинованих, і він про це сказав. Але ми не виключаємо, що окремих одиноких випадках, можливо, вакцина призвела до утворення тромбозу. А чи може віддалено він проявлятися? Ні. Потім через кілька років? Принаймні, ми вже в Україні ми цю вакцину не використовуємо. Її практично не використовують в країнах євроспільноти, але вже ми маємо, наприклад, досвід використання цієї вакцини від грудня 2021 року. Тобто, рахуйте, вже 2 роки. І якщо говорити про можливі механізми, вони проявляються набагато раніше. Хоч механізмів і доведеного причинно-наслідкового зв'язку на сьогоднішній день немає. Тобто, у нас воно було трошки перекручено. А якщо говорити в цілому про вакцини від ковіду, ми пам'ятаємо період, коли всі вакцинувались, коли вакцини розроблялись, і світові вчені і розробники, вони відверто говорили, що ми максимально скорочуємо терміни там випробувань і дослідження задля того, щоб надати людям можливість вакцинуватися. Так. І було багато тем і розмов про те, що ось ці скорочені форми дослідження, вони можуть призвести до того, що в подальшому буде виникати аналітика, яка буде підтверджувати ті чи інші ускладнення. Чи є за ці роки вже по іншим, наприклад, вакцинам інформація, що от зробили більш поглиблені дослідження і з'ясували такі-то, такі-то? І ви знаєте, якраз тут дуже гарний приклад з цими тромбозами. Бо дійсно, коли весною 21-го року, почали використовувати з грудня 2020 року, а вже от весною 2021 року з'являлися такі сигнали щодо тромбозу, до них була прикута увага, і аналізуючи вже, от коли пандемія пішла на спад, осінь 2023 року, початок 2024 року, між тим, що казали, що можливо є зв'язок, зараз говорять, скоріше за все, ніякого зв'язку немає, люди мали ускладнення від COVID-19, і ризики тромбозу серед хворих на COVID-19 в рази вище. А щодо другої частини питання, те, що AstraZeneca відкликає вакцини. Я думаю, що всі глядачі чули і знають про те, що зараз ми маємо з вірусом, який належить до варіанту Омікрон. А ця вакцина, вона більше налаштована на варіант уханський, з якого пандемія починалася. А вакцина від Pfizer Biotech або від інших МРНК, вони вже давним-давно перейшли на вакцину, яка орієнтована на Омікрон.
моновалентні вакцини. А чи ці вакцини, які ще були раніше, вони ефективні? Так. А є більш ефективна проти омікрона. А ви вакциновані двічі AstraZeneca, потім чим? Потім я був вакцинований спочатку двома дозами коронавака. Потім двома дозами AstraZeneca, а потім однією дозою МРНК вакциною Pfizer BioNTech. Це ви експеримент проводите? Ні, чому? Я не проводив експеримент, але просто я лікар і знаючи моменти, які пов'язані з безпекою, ефективністю і доступністю вакцини, я, в принципі, та, яка була доступна, то й обирав. Я не обирав спеціальну вакцину. А в Україні залишається AstraZeneca зараз? Ми маємо лише вакцину МРНК. Тобто від Pfizer BioNTech є омікрон специфічна. І от цілком логічне пояснення, якщо є більш ефективна вакцина, націлена на омікрон, що потрібно використовувати вакцину при наявності достатньої пропозиції щодо омікрон специфічної вакцини. Ну, відповідь ні. Комерційно вона просто не вигідна. А наскільки відміна пандемії в світі, вона конвертується в зменшення кількості захворень нових? Mm-hmm. І яка ситуація в Україні зараз з коронавірусом? Тому що коли розпочалось вторгнення, mm-hmm. ми самі його відмінили, потім... Ми не оприлюднювали статистику, але вона була досить, як кажуть, печальна. Але відповідно компетентні органи рекомендували не оприлюднювати статистику, аби не підігривати на руку ворогу. Тобто коли ми з лютого 22-го перестали так. всі носити маски, це зіграло нам в мінус. Ну, пам'ятаєте, всі в бомбосховищі, в паркінгах без масок. І були підйом ми відповідно до сезону 2023 року, але коли почався 2024 рік, наприкінці зими, на початку весни, не було значного підйому і дуже добре. Тим не менше, буквально ще тиждень тому і два тижні тому у нас були смертельні випадки, близько 10-15 випадків смертельних COVID-19 в Україні реєструвалися. Були госпіталізовані випадки. Всі ці смертельні випадки госпіталізації з тяжким COVID-19 – це були люди з групи ризику, на превеликий жаль, без вакцинації. Угу. Тобто смертність все одно є. Вище? Ну, у нас от травень місяць, а смертельні випадки фіксуються в Україні COVID-19. Тобто на травень 24-го року? Так, на травень 24-го року. За буквально тиждень, два тижні тому. Теми немає, і тому це так не виглядає. Ми більше приймаємося Харківщиною, я так само приєднуюся до слів подяки тим, хто допомагає зараз в тому напрямку, як і в інших напрямках. Але ми повинні пам'ятати про те, що COVID-19 є, він змінюється. Ми маємо МРНК-вакцини, ми маємо групу ризику, ми маємо оновлені рекомендації в Україні. І не варто цим нехтувати. Ну, ще така хвороба є, як кашлюк. Певний час вона була на спаді і не так афішували її. Зараз можна зустріти в соціальних мережах, угу. як показують дітей, які сильно кашляють, в яких раптово він починається. Вони не можуть дихати. Наскільки зараз прогресує ця хвороба в Україні і що робити, аби не допустити поширення? Підйоми захворюваності на кашлюк в Україні є кожні 4 роки приблизно так, як в інших країнах. Питання в тому, скільки буде тяжких випадків, скільки буде госпіталізованих, і кашлюк – найбільш небезпечна хвороба для дітей перших років життя. Вона прибігає надзвичайно тяжко. Якщо сказати, від чого захищає вакцина, вона захищає від тяжкого перебігу, не від зараження, і захищає протягом 5-6 років, поки ви не підросте, поки дитина не підросте. Якщо подивитися на статистику 2023 року, тобто дитина на першому році життя має отримати 3 щеплення в 2 місяці, в 4 місяці, в 6 місяців, то 3 щеплення на першому році життя в Україні, відповідно до офіційних даних, отримало лише 85% дітей. 15% заражати. Вони можуть, по-перше, тяжко хворіти, і ми маємо цю статистику. Ті, хто, розумієте, одна доза краще, ніж нічого. Дві краще, ніж одна. Три для дітей першого року життя. Ні, вона безплатна, вакцина є в достатній кількості, але от батьки з тих чи інших міркувань відмовляються, а потім жалкують, коли дитина перебуває з кашлем в лікарні, потрібно часом переводити дитину до реанімаційного відділення. Але для інших це має бути, мені здається, приклад, щоб не нехтувати хворобою, захистом від неї, яка може забирати життя.
атаки комах, тема, яка хвилює, принаймні по переглядах в Ютубі глядачів. На Великдень почалися атаки, ці спостерігають деякі кияни і на Київщині. Ну, дійсно, є це кадри навіть. Це в заголовок, і, на Великдень розпочалася атака комах. В нас з Сахари був дощ такий специфічний, помаранчевий. Ми думали, можливо, і комах принесло з Сахари. Ні, це наші місцеві, і я мешкаю біля річки, там, де є заливні луки. І, в принципі, ті, хто з'являються там як нові мешканці, кажуть, це як назавжди? Кажу, ні, за тиждень закінчиться. Але рік на рік не пропадає, бо має поєднатися розлив річки, має поєднатися тепла погода і дощі, і тоді вони дуже добре розмножуються, і це дуже хороша їжа для риби, яка виходить туди на нерест. З іншої сторони, да, звичайно, неприємно, коли вони лізуть в очі, в рот, але наскільки і кусають. Наскільки небезпечні вони? Це, як і на комар, знаєте, комариний укус викликає алергічну реакцію, воно вас свербить, вас це турбує, особливо, коли мова йде про дітей. Більше свербіж проявляється вночі, це пов'язано з певними такими ритмами нашого організму добовими. А чи вони переносять якусь інфекцію? Ні. Ризик може бути від того, що ви, знаєте, пальці побували там, де живуть бактерії, а потім почали розчухувати місце укусу і занесли туди інфекцію, і почалася гнійна інфекція. Неприємні відчуття, хочеться сказати. Абсолютно сподіваємося, згоден. Що зараз той холод, який настав, він трошки... Він трошки їх розжене. Я думаю, що, в принципі, такого повернення, як на Великдень, не буде. Сподіваємося на хоч це. Хоч я не етмолог, але тим не менш. Сподіваємось. Дякуємо. Федір Лапій, лікар, інфекціоніст, був разом з нами, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики.